Так, про бункер ти вже розказав, але все одно, як, наскільки це було, як з'явилася ідея цього бункера, як шукав приміщення, можливо, чи з ким, як ви домовлялися? Ну, значить, історія бункера приблизно така. Власний шматок. Було з самого початку, в нас троє концесії наші, це я, Денис Карпенко і Женя Стойчик. Ми просто товаришували, нам насправді подобалась дуже сильно ідея зробити щось таке, типу арт-клубу в кінотеатрі «Зірка», він на той час пустував. Наші оббивання порогів і наші бізнес-проекти, які ми тоді проштовхували в держадміністрацію, ми просто літо проходили так от впусту, ніхто нічого нам не давав. А як ви приходили? Ми просто приходили, так. Питали, покажіть ваші гроші, там, от, хто ви такі, там, ну, просто відмовки, відмовчування. Просто ніхто не пускає, там, нема, прийдіть пізніше. Ну, іншими словами, у нас не вийшло домовитися за це приміщення. І от Женя Стойчик запропонував розглянути саме це приміщення, яке ніколи ніким не використовувалося. Це пусте захаращення приміщення бункеру радіаційного укриття. Це бункер радіаційного укриття. І тут табличка? Ніяких табличок тут не було. Це було розламано, розкидано просто. Ну, приміщення, яке збудоване десь в 70-му році, яким ніхто ніколи не користувався. Можете собі уявити, яке воно могло бути на 2005-й. Це було в 2005 році. 15 років тому. Ну, виходить так. І як, куди пішли, кого питали? А все було простіше, тут не треба нікого було питати. Це приміщення належить організації, яка називається районне споживче товариство. От. Все просто. Домовляєшся, підписуєш договір оренди і працюй. На договір підписав? Стандартні договори, не буду розголошувати бізнес-теми. Так, і почалося ремонт. Почалася робота, так. Да. Почалася організація. Ми не мали насправді ніяких шалених там коштів для того, щоб зробити якийсь там, як тоді було популярно говорити, євроремонт. Так? Да, власне, він не був потрібний. Так? Тому що нам насправді було потрібно тільки приміщення, якому було буде якось там трохи тепло, де можна було організувати майданчик для проведення тих самих турнірів чи концертів. Організація танців. Mm-hmm. Це як стало джерелом прибутку цього клубу. Все. Далі від цього, просто от як сама ідея була, ідея формувалася так. Значить, має бути дискотека. Має бути більярд, як розвага просто. Ми ж молодь на той момент. Нам хотілося, не тільки мені, всім хотілося щось нормального рівня відпочинку. От, чи якихось розваг для молоді. От. Не просто звести все до якогось напивання алкогольними напоями, сидіння за столиками, паданнями потім з них. Танці, якісна музика, якісь настільні ігри. Ну, рівень обслуговування. А якісну музику це як? Хто вибирав? От, ну, щодо якісної музики. Музика постійно змінює свої напрямки. Скажімо, діджеї, які виступали у нас, так? А у нас виступали діджеї із топ-діджей.ua, так? Я не завжди розумів їхню музику, якщо чесно. Я залишався таким, я не то, що консерватором, ну, просто я вихований був на культурі рок-музики і вже арт-хаус мені не зовсім був зрозумілим, так? А нові техно-напрямки для мене були взагалі не зрозумілими. Я не встигав за цими ритмами. Однак, якщо молоді це подобалося, і покоління мінялося за поколіннями, так?